Доброго дня! З вами в студії Дар'я Русу, а ви дивитеся «Щотижневик». Щотижневу добірку важливих новин українською. І сьогодні у випуску. Цього тижня 31 рік незалежності відмічають Молдова та Україна. Збереження та широке використання своєї мови для нації – один з найважливіших аспектів самовизначення. Напередодні Дня державної мови ми поговоримо про румунську мову та про те, де її можуть вивчити українські переселенці в Молдові. Відновлено залізничне сполучення між Молдовою та Україною, що обходить територію Придністров'я. За перше півріччя молдавський експорт збільшився майже у 2 рази. Найбільше товарів було експортовано до країн Євросоюзу. День незалежності Молдови святкується сьогодні, 27 серпня. 31 рік тому 278 депутатів підписали Декларацію про незалежність нашої країни. Підписання відбулося внаслідок Великого національного зібрання. Тисячі людей вийшли на головну площу столиці, щоб висловити своє бажання жити в незалежній, самостійній країні. Декларація незалежності Молдови проголосила, що Республіка Молдова є суверенною, незалежною та демократичною державою, яка здатна вільно, без втручання зовні, вирішувати своє теперішнє і майбутнє. Молдова обрала європейський вектор розвитку, і її довга путь привела цього року до повноправного кандидатства у члени Європейського Союзу. Попереду ще багато років складних реформ, але це будуть роки розвитку і активного руху у вибраному напрямку інтеграції. 31-й рік незалежності виявився для Молдови справжнім тестом на витривалість. Від наслідків ковід-пандемії до енергетичної кризи і одразу до повномасштабної війни у сусідній Україні. Вперше у своїй історії Молдова приймала таку кількість біженців. Вперше не лише отримувала, але й відправляла гуманітарну та медичну допомогу. І це створило зовсім інше сприйняття нашої країни і в світі, і серед нашого ж населення. Ми дізналися, що здатні допомагати іншим у великих масштабах, здатні швидко реагувати і ефективно використовувати свої ресурси. Від імені всіх українців, що зараз знаходяться на молдавській землі, і громадян Молдови, і громадян України та інших країн, ми вітаємо тебе, Молдова! Дорога Молдова, ми тебе дуже любимо. Ми хочемо тобі побажати миру, злагоди, процвітання, тому що в тебе є саме велике багатство. Це твій народ, котрий щирий, котрий добрий, котрий відвертий. Слава молодцям, Молдова! Вітаю Молдову з Днем Незалежності. Бажаю не звертатись зі свого шляху, шляху, який собі намітила країна. Дорога Молдова, якби ти була справжньою людиною, я би тебе міцно-міцно обійняла, поцілувала би, низько вклонилась би за те, що ти зробила для нас. Ламунцяй, Молдова! День незалежності цього тижня відзначила і Україна. Зважаючи на жорстоку війну, що відбувається на її теренах, свято цього року набуло особливого значення. Україна цього року зустріла День Незалежності під обстрілами із заборонами масових заходів заради безпеки людей. Замість параду, що завжди проходив в центрі столиці, виставка знищеної російської військової техніки. Водночас цього року головне свято України відзначили по всьому світі. Десятки країн привітали Україну з Днем Незалежності. Я із захопленням вітаю Україну з 31-ю річницею проголошення незалежності. Дорогі українські браття, великий народе України! Президенте Зеленський, дорогі Володимире, дорогі громадяни України! Українки, українці! Україна має виграти цю війну. Ми твердо стоїмо та діємо на вашому боці. Сьогодні більше, ніж будь-коли, вирішальне значення має підтримка вашої незалежності. Дорогий президенте Зеленський, дорогі громадяни України, ваш великий поет Тарас Шевченко писав: «Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві, і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені». Car il y a 6 mois jour pour jour la Russie a fait un choix funeste. 6 місяців день за днем Росія приймала смертоносний вибір – вести війну у вашій країні проти вашого народу, сіючи смерть та руїну. Сподіваючись на блискавичну та успішну війну, вони не очікували ні вашої єдності, ні вашої сміливості. Ми стоїмо з Україною зараз і стоятимемо з вами до суверенної, демократичної, процвітаючої і незалежної України, яка стала рушійною силою для багатьох поколінь українців. Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну. Стільки, скільки це буде потрібно. Я ніколи ні на мить не сумнівався, що українці переможуть у цій боротьбі. Тому що немає на землі сили, яка може перемогти любов до своєї країни 44 мільйонів українців. Вірю, що переможете.
Ми, поляки, віримо, що вільна Україна, відбудована з руїни, буде тішитися добрим життям у європейській спільноті. Разом до перемоги, Україно! Свої привітання висловила і президентка Молдови Майя Санду у своїй промові під час другого саміту Кримської платформи. Молдавські патріоти, а їх більшість у нашій країні, на стороні України. Вони засуджують війну Росії проти народу України. Молдова надає підтримку Україні, фокусуючись на допомозі великій кількості українців, які біжали у Молдову, а також на наданні гуманітарної допомоги. Моя країна має тверді наміри продовжувати надавати захист і підтримку українцям, які шукають прихистку в нашій країні. Дозвольте мені привітати народ України з вашим 31-м Днем Незалежності, який ви зустрічаєте, борючись за вашу незалежність, за ваше існування як суверенної нації. Молдова знову підтверджує свою непохитну підтримку незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах, включно з Кримом. Україна сьогодні захищає нас. Україна захищає вільний світ. Ukraine protects the free world. Слава Україні! Велике свято відбулося і в парку Алуніл в Кишиневі, де за ініціативи платформи «Молдова за мир», громадського центру 151 і за підтримки UNHCR відбулися майстер-класи, флешмоб та святковий концерт. А на майданчику посольства України в Молдові поставили на честь свята новий рекорд – наймасовіше виконання гімну України. Рекорд поставили за допомогою телемосту, до якого приєдналося 50 країн. Але, мабуть, першими почали святкувати День Незалежності ще за декілька днів до свята на UDM – Ukrainian Day in Moldova, що був організований Національним конгресом українців Молдови. Коли рік тому ми проводили перший UDM, він планувався як великий фестиваль української культури, і не лише української культури, як фестиваль, який демонструє як багато спільного між нашими двома країнами, між Україною і Молдовою. Ми навіть і не думали, що через рік це стане простір або знаковим майданчиком, який об'єднає ведучих міжнародних експертів з України, з Молдови, які будуть говорити і обговорювати питання кризи, пов'язаної з біженцями, питання небезпеки регіональної, питання співпраці та розвитку співпраці в економічному, соціальному галузі і так далі. Ми задоволені тому, що фестиваль розвивається. Цього року він ще більш масштабніший. Він цього року об'єднав ще більше людей на своїй платформі. Сьогодні територія «Арткор» – це територія вільних людей, це територія української та молдавської культури, це територія гарного настрою. Захід включив у себе дві дискусійні панелі, спрямовані на подолання кризи біженців та посилення співпраці між Молдовою та Україною у економічних та соціальних сферах. Святковий концерт, майстер-класи для дітей, флешмоб та конкурс на приготування найсмачнішого борщу, в якому змагалася команда українців Молдови та команда українців-біженців від війни. Відновлено залізничне сполучення між Молдовою та Україною, що обходить територію Придністров'я. Після 2 місяців інтенсивних робіт залізничний рух на ділянці Басарабяска-Березине, яка знаходилася в неробочому стані з 1997 року, відновлено. Запустити ділянку планують з вересня. Спочатку виключно для вантажних перевезень. Ділянку довжиною 23 кілометри було відновлено на підставі меморандуму про взаєморозуміння, підписаного наприкінці червня міністрами інфраструктури зі сторони Молдови та України. Відновлення руху на цій ділянці дозволить Молдові експортувати та імпортувати товари через порт Ізмаїл, скоротивши затримки у порту Рені. А Україна зможе експортувати товари до Молдови та країн ЄС залізничним шляхом. Рідна мова для нації – один з найважливіших аспектів самовизначення. Наближається День державної мови. І в сьогоднішній передачі ми поговоримо про румунську мову та про те, де її можуть вивчити українські переселенці у Молдові.
Все більше переселенців по всій Молдові вирішують вчити румунську мову. Варіантів вивчення багато – онлайнові та офлайнові курси, готові аудіогіди та записи лекцій, курси при школах, центрах розміщення та суспільних центрах навчання. Наприклад, ось так проходять заняття в місті Каушани, де до вивчення мови доєдналося близько 70 українців. Курси організовано ініціативою «Езілінг – Молдова» у партнерстві з Асоціацією інтегрованого сталого розвитку. Ми вирішили запропонувати курси румунської мови для біженців, які проживають у Молдові вже кілька місяців. Звичайно, більшість з них намагаються знайти роботу, хочуть спілкуватися з місцевими. Вони хочуть ходити на ринок, робити покупки самостійно. А для ситуації повсякденного життя румунська мова їм стане в нагоді. Люди приєднуються до навчання із задоволенням. Це як повага до вашої країни, мови, культури. Потрібно знати хоча б, як вітатися та дякувати вашою мовою. В Домі румунської мови імені Нікіта Станєску програми вивчення румунської для носіїв інших мов існували і раніше. Використовували два різних курси. Для тих, хто жив в Молдові раніше, бо вони зазвичай вже знають алфавіт, базові фрази, та для тих, хто приїхав до Молдови вперше. Останній варіант і використали, коли вирішили робити курси для біженців з України. Când s-a început toate acestea, коли все почалося, в Республіці Молдова почало з'являтися багато біженців. І ми порадилися тут, у Домі румунської мови, всією командою, і вирішили допомогти, чим можемо. Єдине, що ми можемо зробити, це допомогти цим людям вивчити мову. Вирішили робити дві групи – офлайн та онлайн. Адже викладання румунської для біженців відбувалося на волонтерській основі. Викладачі кажуть, працювати з українцями їм було у радість. Вони працьовиті та активні. На уроках були дуже слухняними та уважними. Тому що саме для них, українців, тих, хто ніколи не жив у Молдові, ця мова є абсолютно невідомою. І в їхньому випадку мова йде про вивчення з нуля. Ми дуже багато уваги приділяли вимові – дифтонги, трифтонги, чергування голосних і приголосних звуків. Уважністю своїх учнів пишаються і викладачі курсів румунської мови при Міжнародному центрі тренінгу та професіонального розвитку. Вони також працюють в онлайн та офлайн форматах. Більшість учнів онлайн-курсу живуть в Кишиневі, але є й учні з Бельць, Єденець, Аненьной та інших міст півночі та півдня країни. Плюсом курсів онлайн є те, що персона може бути будь-де. Перевагою онлайн-курсів є те, що людина може бути де завгодно. І у випадку українських учнів вони мають можливість вчитися як в Молдові, так і в Україні. Тому що на даний момент серед українців, з якими я працюю, яких навчаю румунської, деякі з них повернулися туди з дітьми, щоб побачити своїх чоловіків, батьків, братів. І вони певний час там, потім знову тут. Коли тихіше, їдуть туди, коли знову голосно повертаються. Але не пропускають уроки румунської. І я рада, що вже можна побачити прогрес. Наприкінці першого рівня кожен міг розповісти румунською мовою, хто він, чим займається, що любить, про свою родину. Курс створено за підтримки World Jewish Relief і розраховано на 4 етапи вивчення мови. Я зустріла абсолютно вражаючу мотивацію серед біженців з України. І я побачила, що вони дійсно потребують цього. Крім того, вони відрізняються від місцевих студентів тим, що вони насправді нічого не знають румунською. Студенти, які перебувають у Молдові, вони чують мову, мають певний пасивний багаж з румунської мови. А студенти з України починають з нуля. І мені дуже подобаються ці групи, тому що коли у вас є чистий аркуш, ви малюєте свій власний малюнок. Коли ти приходиш на вже намальований аркуш і його треба виправляти, це набагато складніше. Студенти були надзвичайно мотивовані, тому що всі вони хочуть розуміти інших. Вони хочуть брати участь у житті тут. І це дуже приємний момент для мене. Євгенія приїхала з Києва з дитиною через 2 тижні після початку війни, коли сталося попадання близько до її будинку. Вони залишилися в Молдові, і тепер Євгенія вчить румунську, щоб влаштуватися на роботу. Маю досвід у будівництві приблизно 20 років, і тому вирішила, що можливо так ще станеться і так складеться життя, що потрібно буде тут докласти зусиль до розбудови міста, або передати якісь навички, або навпаки навчитися чогось. Тому вирішила, що за моєю спеціальністю та освітою треба знати мову Молдови. Мова дуже цікава, я колись вивчала іспанську, тому є деякі відмінності, щось спільне є. Організація «Антем» – Національна асоціація європейських тренерів Молдови. Як і попередні два центри, не перший рік пропонує послуги з вивчення державної мови для носіїв інших мов у Республіці Молдова. У червні цього року організація відкрила свої курси вивчення румунської у центрі розміщення «Молдекспо».
діють як групи для дітей, так і для дорослих. Читаєш вивіски, слухаєш, як люди спілкуються, хочеться розуміти, хочеться якось спілкуватися. У нас чудовий вчитель, Дуамна Лучія. Мені здається, вона вкладає в нас усю душу, намагається донести до нас цю мову, культуру, щоб ми її розуміли, почали розмовляти. Вже ловлю себе на думці, що вже можу окремі фрази зрозуміти. Є усунд Надіжда Чумак, є усунд Дін Харків, Дін Україна. Учасниці всіх курсів погоджуються в одному. Вивчення мови – складний процес. Але він стає легшим, коли тобі допомагають професіонали з відкритим серцем та гарячим бажанням передати всі свої знання щодо мови, яку вони щиро люблять. Детальніше про курси з вивчення румунської мови для українців ми поговоримо з нашою гостею Лучією Куку, директором Національної асоціації європейських тренерів Молдови. Пані Лучіє, раді вітати вас у нашій студії. Чи є степінь трудомні вас? Що для вас значить День Незалежності та День румунської мови? Як для будь-якого громадянина Республіки Молдова, День Незалежності для мене означає свободу слова, свободу вираження поглядів, означає країну незалежну як духовно, так і фінансово, економічно. Я вірю, що держава Республіка Молдова буде процвітати, що народ Республіки Молдова житиме в мирі та стабільності. Протягом багатьох років Антем розробляє та проводить курси румунської мови для носіїв інших мов, жителів Молдови різного віку та спеціальностей. Чому, на вашу думку, українським біженцям потрібен курс румунської мови? Антем є організація нонгувернаментала, яка де має мути. Антем – це громадська організація, яка протягом тривалого часу розробляє різні програми для вивчення румунської мови. Хочу зазначити, що румунська мова для українців, для болгар, для гагаузів, для інших етнічних груп є важливою як з точки зору соціолінгвістичної інтеграції, так і з точки зору культури. Кожному громадянину Республіки Молдова корисно знати мову країни, в якій він живе, щоб мати можливість спілкуватися як в магазині, так і на роботі, в дорозі, на конференції, з дитиною в садку чи в школі. Щодо біженців з України, це люди з вищою освітою, які відвідують курси румунської мови. І вони хочуть вчитися. Ми обговорюємо з ними конкретні ситуації – у магазині, у лікаря, у бюро міграції, в офісі, а також у мерії, наприклад, або на пошті, щоб отримати посилку. Що цікаво, вони самі приходять і кажуть: «Я сьогодні в тролейбусі вивчив слово, а китать – такса, сплачуйте за проїзд». Повтім, такса. Вони дуже милі, коли приходять і кажуть: «Подивіться, я це навчився, я це вже знаю, я можу сказати це румунською». Я відчуваю їхню повагу до румунської мови і до країни, яка їх прийняла. Бажання вчитися у них є. Кердака Україна сінвічня за ку Республіка Молдова, ку Румунія, пентрумузі. Незважаючи на те, що Україна межує з Республікою Молдова та Румунією, для більшості біженців румунська мова абсолютно незнайома. Якими є особливості викладання румунської мови з нуля? Ви використовували навчальні програми, якими користувалися досі, чи вам довелося їх коригувати? Антем у партнерстві з Верховним комісаріатом у справах біженців розробили систему вивчення румунської мови для біженців. Розроблено навчальну програму відповідно до міжнародних стандартів за загальною європейською нормативною базою для мов. Розроблено посібник, зошит, набір аудіоматеріалів, платформу дистанційного навчання для біженців. Спеціально для людини, яка приїжджає до Республіки Молдова вперше. А вже ж, їм непросто, зокрема тому, що вимова в румунській мові та вимова в українській мові різні. І коли ми хочемо вивчити правильну, літературну румунську мову, потрібно приділити цьому увагу. І в цьому нам допомагають аудіоматеріали, які були спеціально розроблені та записані акторами. І, повторюючи вправи щодня, можна домогтися гарної вимови румунською. Наша мета тут – навчитися говорити у ситуаціях першої необхідності, коли людина виходить на вулицю і хтось звертається до неї румунською. Щоб не було цього комплексу, щоб вона не розгубилася. Тому перші кроки – такі теми, як «Котра година?», «Я заблукав?», «Я шукаю вулицю Єочейлор?», «Я шукаю вулицю Юджен Кока?», «Як пройти до мерії?», «Як пройти до бюро міграції?». Тобто пропонуються перші прості кроки. Але і на це потрібен час. Ми сподіваємося, що вони продовжуватимуть ці курси як самостійно, так і з певними можливостями, які їм будуть запропоновані в майбутньому. Посібник є, платформа є. І думаю, ми могли би розробити і щось українською мовою для вивчення румунської мови в майбутньому. Ви принесли книжки, якими користуєтеся на заняттях. Розкажіть нам про них.
У мене тут посібник «Вивчаємо румунську мову разом» і зошит «Вивчаємо румунську мову». Це рівень А1 – перший крок у вивченні румунської мови відповідно до загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти. Це початковий рівень, і ці підручники були створені спеціально для біженців, які приїжджають до Республіки Молдова. І я рада, що ми маємо можливість запропонувати їм ці книги, коли вони вивчають румунську мову. Для дітей, зізнаюся, у нас немає посібника спеціально для біженців. Але у нас є посібник «Ніку та Ілянка вивчають румунську мову». Це кольорові посібники з зображеннями, які фокусуються на групі персонажів, групі дітей, які разом з читачем вивчають румунську мову. «Ніку та Ілянка» – персонажі, які допомагають національним меншинам в Республіці Молдова вивчати румунську мову. І ми пропонуємо так само вчити мову і дітям з України. Коли Антем запустив перші курси румунської мови для біженців з України? Наскільки біженці були відкриті до вивчення румунської мови і скільки людей вже скористалися цією можливістю? Ми почали навчати біженців румунської мови ще у 2017 році. Це були курси для біженців, які прибули із Сирії, Афганістану, Судану, з інших країн. І поступово ми модифікували, змінювали навчальні матеріали. Людей пройшло через курс небагато, мало би бути більше, я вважаю. Антем навчав з 2017 року по сьогоднішній день приблизно 400 біженців. Зараз ми розпочали курс для біженців з України у червні. І у нас курс триватиме 3 місяці. Мене тішить те, що люди, які вже вивчають румунську, стали небайдужі до того, що говорять навколо них. Тобто вони вже сприймають румунську мову. Це дуже важливо. Недостатньо просто вивчити правила. Потрібно почати слухати телепрограми, радіо, слухати новини, прогноз погоди, щоб тренувати свій слух сприймати румунську мову. І я бачу, що українці роблять це із задоволенням, з великим інтересом. Мені приємно працювати з розумними людьми, з людьми з добрими намірами. Якими є плани Антем у цій сфері на майбутнє? З 1 вересня Антем спільно з Агентством міжетнічних відносин розпочинає проект для молодих людей віком 18-35 років, які хочуть вивчати румунську мову на одному з рівнів – початковий, середній або просунутий. Ми зосередилися тут на молоді, бо саме ця категорія шукає працевлаштування. І ми хочемо, щоб вони знайшли роботу і почувалися комфортно на роботі. Щоб їм було комфортно говорити і румунською, і російською, і англійською. Щоб вони мали моральний комфорт розмовляти румунською. Ми задумали цей курс як для етнічних груп з Республіки Молдова, так і для груп біженців. Що би ви хотіли побажати нашим глядачам з нагоди Національних днів Молдови та України, які відзначаються цього тижня? Я хочу сказати, що кожен народ повинен пишатися своєю країною, пишатися мовою країни, де він живе, пишатися своєю рідною мовою. І чим більше мов ви знаєте, тим більше досягнете успіху в житті, зможете познайомитися з новими культурами, зможете легко знайти роботу, матимете можливість не боятися говорити. Я сподіваюся, що і в нашій країні, і у всьому світі буде мир і спокій, і кожен зможе жити вдома, у власному затишку. Насолоджуватися тим, що ми називаємо країною, мовою, нацією. Дякуємо за участь у нашій передачі та бажаємо вам успіхів у подальших проєктах. За перше півріччя молдавський експорт збільшився майже у 2 рази. Найбільше товарів було експортовано до країн Євросоюзу. У першому півріччі експорт товарів становив близько 2,3 мільярдів доларів США, що майже в 2 рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. За даними Національного бюро статистики, найбільше товарів було експортовано до країн Євросоюзу. Найбільше товарів надійшло до Румунії, України, Туреччини та Італії. Автомобільний транспорт залишається найчастіше використовуваним для експорту товарів. На другому місці – морський транспорт, потім залізничний транспорт та повітряний транспорт. За той же період імпорт товарів становив близько 4,3 мільярдів доларів США, що на 33% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Румунія, Російська Федерація, Китай та Україна були серед провідних країн походження імпортованих товарів. І наостанок, як саме святкуватимуть День Незалежності Молдови цього року? Пропонуємо вам коротку афішу. 27 серпня у всіх куточках країни відбудуться заходи, присвячені Дню Незалежності. В столиці офіційні заходи розпочнуться о 8:30 з покладання квітів до пам'ятників матері Скорбот та Штефану Челмарі, після чого розпочнеться святковий концерт. На площі Великого національного зібрання виступатимуть симфонічний оркестр Національної філармонії Сергій Лункевич, президентський оркестр та інші колективи. Також буде показано патріотичні спектаклі та документальний фільм «Суверенна Молдова».
Кульмінацією святкувань стане парад військових оркестрів на площі Великого національного зібрання. А ввечері на сцені в центрі столиці виступатимуть Кристофор Алді Теодорович, гурт «Здобшиздуб» та ансамбль народної музики «Флуєраш». І на цій новині я прощаюся з вами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. І до зустрічі знову вже за тиждень.